краще орієнтуватись на місцевості, вміти долати перешкоди та більше дізнаватись про свій рідний край. Цього навчаються діти, які відвідують гуртки Закарпатського центру туризму. Цього разу тут провели день відкритих дверей «Старт знайомств». Цей захід сьогоднішній включає в себе невеличку таку туристичну стежку, по якій діти разом з командою згуртовано будуть проходити по туристичній мапі. Мапа буде зі спортивного орієнтування. Дистанція буде промаркована, їхня задача буде пройти по цій трасі і подолати певні перешкоди. Перешкоди будуть заключатися з туристичних етапів, здебільшого, де їм потрібно буде показати свою силу волі, фізичні здібності, також краєзнавці, різні конкурси, вікторини, де потрібно буде їм показати свій інтелект і віднайти оці всі пункти, на яких їх чекають веселі завдання. Хтось уперше взяв участь у конкурсах та змаганнях, інші – ті, хто відвідує гуртки вже не один рік, вже діляться своїми досягненнями. Дуже класна атмосфера, багато нових знайомств я отримала і дуже дружній колектив. Я хочу стати майстром спорту України і думаю, в мене все вийде. Хочу ще нових знайомств. Я навчився орієнтуватися на місцевості, орієнтуватися в лісовому, якби так сказати, в лісі, якби так сказати, орієнтуватися навчився. Проходив багато пішохідного туризму дистанцій, тобто, якби спуск, підйом, це основне було. На учасників заходу чекала розважальна програма та туристична стежка, яка включала в себе різні випробування. Діти випробували свої сили в перетягуванні линви, розкладанні і складанні туристичного спорядження та наметів, розпалюванні вогнища, інтелектуальних краєзнавчих вікторинах. Деякі етапи були такими візуально лячними, але діти, гуртківці дуже добре орієнтувалися і вони не боялися пробувати себе, а це найважливіше. Тобто вони підходили, ого, і зразу розпочинали орієнтуватися, що треба робити, як треба робити, і інтуїтивно у них це дуже добре виходить. Педагоги кажуть, заняття допомагають дитині більше любити свій рідний край, пізнавати звичаї та традиції наших предків, зміцнити тіло та загартувати волю. Доробитися акцент на культуру, на особливості культурного розвитку і така специфіка, і туристська підготовка в тому числі, тому що регіон популярний пішими походами, гірськими походами, активними видами відпочинку. І щоб відпочивати активно і безпечно, треба знати, як це правильно робити. У дні відкритих дверей взяли участь понад 150 гуртківців. Діти кажуть, емоції, які отримали від свята знайомств, залишаться в них надовго.